зняв заборону щодо експорту української птиці. НААН відкриє насіннєвий завод. До наступного року всі тваринницькі підприємства повинні перейти на систему. Ірак зняв заборону щодо експорту українського м'яса птиці. Про це повідомляє прес-служба Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Нагадаємо, 16 березня Ємен, Ірак, Йорданія, Катар та Китайська Народна Республіка ввели тимчасову заборону на експорт продукції птахівництва з усієї території України через виявлені випадки грипу птиці. Наразі ці країни поступово знімають заборону. Сьогодні на такий крок пішов Ірак. Національна академія аграрних наук України відкриє насіннєвий завод та біотехнологічну лабораторію у Миронівському інституті пшениці в 2018 році. Урожай насіння наступного року буде доводитись до кондиції вже на власному сучасному заводі. Директор інституту Олександр Демидов розповідає, аграрна наука в МІП не зупиняється і досягнення останніх років є доволі значними. Сьогодні в Державному реєстрі сортів рослин перебуває 83 сорти зернових, а на держепробування передано ще 39 сортів селекції Миронівського інституту. Нагадаємо, минулого року було створено лабораторію агротехнології, де досліджуються різні прийоми та методи вирощування різних культур. Яка система допоможе покращити якість продукції тваринництва та спростить вихід виробників на міжнародні ринки? Дивіться у сюжеті Луїзи Кримової. Виробники продукції тваринництва мають 1,5 роки на адаптацію до міжнародної системи управління безпечністю продуктів харчування. Про це повідомила заступник міністра аграрної політики та продовольства Олена Ковальова під час виїзного засідання аграрного комітету, повідомляє Агрополіт.ком. Дана система допоможе покращити якість продукції та спростить вихід виробників на міжнародні ринки. Адже наразі частка тваринництва в загальному агроекспорті незначна. За 4 місяці АПК продав на зовнішні ринки продукції на 6 мільярдів доларів, із них лише 304 мільйони доларів – частка тваринництва. На думку народного депутата Івана Мірошниченка, проблеми тваринницької галузі слід вирішувати комплексно. Паралельно слід вирішувати проблеми окремих сегментів тваринництва. Наприклад, для птахівництва це відкриття нових ринків арабських країн Близького Сходу і квот в Європу. Адже зараз в Україні виробляється більше 1 мільйона тисяч тонн м'яса птиці в рік і 250-300 тисяч експортується. Для свинарства ключовим є питання боротьби за ЧС, решта проблем вторинні. Для інших напрямків виклик номер один – вирощування виробництва. І, звичайно, одна загальна біда – дефіцит довгих кредитів і доступ до них. Без таких позик розраховувати на окуп за 7-10 років інвестпроєктів галузі не доводиться. До кінця цього тижня парламент планує проголосувати за органічний законопроект. Які зміни він принесе аграрній галузі та її споживачам? Як це позначиться на роботі українських фермерів та поставках їхньої продукції в Європу? Чи поменшає псевдоорганіки на прилавках магазинів? Більше про це читайте в бліц-інтерв'ю народного депутата Олексія Мушака на сайті agropolit.com. З вами були агрополітичні новини. Дивіться нас кожного вечора о 20:00. До зустрічі!